Подвір'я п'ятип'під'їзної дев'ятиповерхівки на вулиці Майборського, 11, мікрорайоні Ракове, Хмельницького, де мешкають військові пенсіонери та їхні діти військовослужбовці, не освітлюється, говорить житель будинку Петро Голик. Вечором не вийдеш, тому що темно, і собаки, дивись, і одна собака велика, друга бігає, скільки случаїв, що кусають. Вуличне освітлення тут немає з грудня минулого року, каже мешканець будинку Сергій Петрович. Рік в нашому дворі нема світла, от штатні ліхтарі стоять. Їх 6 штук на прибудинковій території. В'ячеслав Костюрін говорить, він та інші мешканці будинку вважають, через темряву на подвір'ї нещодавно помер їхній сусід. Він впав, зламав ногу через цю темряву. Потім зробили операцію, він лежав і не міг ходити. Пролежав рік і помер. Темінь суцільна, в 5-й годині вже темно. Я стараюсь взагалі не виходити. Але людям вже треба. Хто додому з роботи йде, хто дітей зі школи веде. Цей будинок, як і інші мікрорайони Ракове, обслуговувало будинку управління квартирно-експлуатаційного відділу Міністерства оборони України. Вони ж мали б дбати про вуличне освітлення, каже директор Хмельницьксвітла Володимир Пекарський. За його словами, майже рік Міноборони відчужує своє майно та передає у власність міста. Процес цей продовжує тривалий та наближається до завершення. Ми прийшли вже два виконкома, прийшли вже сесію, і нам залишився один виконком, де ми затвердимо акт прийому передачі і визначимо кінцеву балансову вартість. У Хмельницькому квартирно-експлуатаційному відділі Міністерства оборони України пояснити ситуацію відмовилися. Не на камеру сказали, коли буде остаточне рішення, тоді коментуватимуть. Директор міськсвітла каже, мешканці мікрорайону можуть формувати заявки стосовно ремонту чи встановлення вуличного освітлення. Із 1 січня ми будемо вже частково приступати до їх виконання. Але також хочу, щоб люди віднеслися з терпінням. Все і одразу в нас так не вийде оперативно зробити так, як вони хочуть. Взагалі не приділялася увага тим мережам. Ми зараз, якщо заїжджаємо мікрорайон Ракове, то там просто банально темінь. У мешканців 11-го будинку на Майборську є інші претензії побутового характеру. Із 1 грудня, продовжує В'ячеслав Костюрін, колишнє будинку управління змінила муніципальна компанія «Озерна», яка виграла тендер. Мешканець мікрорайону каже, з ними ніхто не радився щодо компанії-управителя, яка вже підняла тарифи на житло втричі. Тарифи? Тарифи непідйомні. З якого це біса? Все робиться за рахунок власників квартир. Ремонт в під'їздах, лампочки, гроші збираємо. Я взагалі не знаю, за що ми платимо. Сантехнік прийшов, я йому заплатив. Двірнику лиш не плачу. Головний інженер, управляючи компанією «Озерна» Галина Сладкомедова, каже, тарифи вищі, ніж були, зате тепер послуги, як от ремонти в під'їздах, на ігрових та спортивних майданчиках, виконуватимуть за гроші з квартплати. До нас вже звернулися мешканці із 3 будинків. Все безкоштовно ми робимо. Та, каже, від першого дня роботи почали отримувати заявки від жителів мікрорайону. За 3 дня, починаючи з 1 по 3, ми отримали 58 заявок, і ми всі 58 заявок виконали. Питань дуже багато. За її словами, в мікрорайоні Ракове на обслуговуванні компанії 83 будинки, в мікрорайоні Озерна – 54. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький.